Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У Києві представники профспілок України другий день протестували проти прийняття нового законопроєкту про працю. За словами голови Тернопільської обласної ради профспілок Андрія Присяжного, серед учасників акції було близько 50 тернополян. Акція розпочалася об 11-й годині. Учасники з плакатами «Не звільняють лише покірних», «Чи є життя після роботи» та «Закон про працю – стимул еміграції» пройшли від Майдану Незалежності до Верховної Ради. Після акції протесту зібрали всеукраїнське віче профспілок. Більше про це дивіться далі у сюжеті. Участь у Вічі взяли 1472 представники шести найчисленніших профспілкових об'єднань країни, каже голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. За його словами, зібрали людей, бо документ порушує права працівника. Водночас, каже Осовий, проти проєкту закону про працю виступають усі профспілки України. А в разі ухвалення документа члени цих організацій щодня організовуватимуть акції протесту. На Вічі приїхали й тернополяни. Серед них голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Найбільша загроза – це те, що законопроект дозволить роботодавцю звільнити працівника без будь-яких підстав на це. Європейські профспілки, європейські профоб'єднання вже висловили підтримку Федерації профспілок України в її суперечці з урядом. Вони вже звернулися і до президента, і до Кабінету міністрів, що не можна у теперішній час, в 21 столітті, приймати закон, який повертає в нас в часи панщини. 66-річна тернополянка Ольга Вовк – вчителька початкових класів Тернопільської школи номер 16. Працює педагогиною близько 45 років. Зараз жінка проводить урок математики для 28 учнів першого класу. Шість складається із трьох і молодчиночка. Ольга Вовк каже, нового закону про працю не боїться та за звільнення не переживає. Я даю відкриті уроки. До мене з задоволенням ходить і молоде покоління, і старше покоління. І мене адміністрація, наш зауч, дирекція школи, то все теж була присутня на відкритих уроках. Вони бачать, що дійсно є результати. Я віддаюся вся роботі дітям. Я не стою на місці. Ось і те саме, що вимагають, стараюся йти в ногу з життям. Думаю, що мені таке питання не грозить. Також ми поспілкувалися з жителями області. Вони розповіли, як ставляться до запропонованого Кабміном проєкту закону. Ті, що вихідні, що є, щоб вони були. А то, що в дійсності роботодавець повинен звільняти, мені здається, що повинно за згодою двох сторін повинно бути. Компенсація обов'язково повинна бути. Щодо меншості вихідних, ну, насправді це не є так погано, бо тому що в нас цих вихідних занадто багато. То, що забагато роботодавцю дається можливості щодо звільнення працівника, це, звичайно, погано, але тут це вже до нюансів. Юрист Іван Парубій вважає законопроєкт про працю прогресивним. Він розповідає, цей документ наблизить Україну до європейських стандартів. На мій погляд, він в одній мірі є прогресивним, в іншій мірі він дещо звужує чи обмежує права працівників, найманих працівників, які були в попередньому законі. Прописана така цікава процедура. Якщо працедавець хоче звільнити працівника, він зобов'язаний його попередити. От, ці умови можуть, звісно, бути прописані в трудовому договорі, але якщо йде попередження, то там є градація. Градація захищає людей, які працювали вже довго на цьому підприємстві. Там є ще одна цікава умова, що цей строк може бути скорочений. Він, так би мовити, на людській мові відкупний. Можуть не дотриматися роботодавці 90 днів, але мають заплатити компенсацію за кожен день. От. І навіть компенсація може бути у подвійному щоденному розмірі. Що передбачає новий законопроєкт про працю, проти якого протестують профспілки, дивіться о 19-й годині. Нагадаю, вчора була перша акція протесту представників профспілок. Серед протестувальників були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Прожиткового 50% від мінімальної заробітної плати. Я тебе озвучив, от, іди сюди, Тарасик.
близько 60 жителів Копичинецької об'єднаної громади направили звернення на ім'я голови облдержадміністрації Ігоря Сополя. Люди просять не закривати міську автостанцію. За словами міського голови Копичинець Павла Лосика, закрити автостанцію хоче обласне підприємство «Тернопільавтотранс». Люди кажуть, якщо до них не прислухаються, перекриють центральну дорогу Тернопіль-Заліщики. Було коротке повідомлення, що в Копичинцях закривається автостанція, на превеликий жаль. Насамперед постраждають жителі міста, котрі не мають власного транспорту і котрі хотіли би користуватися пільговими квитками. Наприклад, це студенти, інваліди, воїни АТО. Де вони його куплять? На об'їзній. Крім того, приїжджаючи там на поле на об'їзну вночі, я жінка, особисто про себе кажу, як би я мала добиратися до центру міста чи до свого будинку. Жителі міста Копичинець невдоволені, що в ближчий час Копичинецьку автобусну станцію повинні закрити. Тобто і залишити жителів міста Копичинець і прилеглих сіл об'єднаної територіальної громади відповідно сполучення між містами і селами. Люди прийшли з вимогою, якщо це станеться, що ми будемо перекривати до до тих пір, поки автобусна станція не буде працювати згідно розпорядку діючого дня. Сьогодні ми знову зібралися в міській раді для того, щоб вирішити це питання і звернутися до губернатора Тернопільської обласної адміністрації з проханням посприяти в тому, щоб Копильська автобусна станція і надалі працювала в такому режимі, якому вона працювала. Продовження цієї теми дивіться у підсумковому випуску новин на 19-й годині. Тернопільські поліцейські затримали 8 осіб, яких підозрюють у незаконному виготовленні документів. Серед підроблених документів – паспорти громадянина України, ID-картки, дипломи про освіту, посвідчення водія, медичні довідки для водіїв, номерні знаки автомобілів, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, повідомив начальник обласного управління стратегічних розслідувань Дмитро Різник. За його словами, підроблені документи коштували від 5 до 20 тисяч гривень. Їх можна було придбати через мережу інтернету. Дмитро Різник каже, організував незаконний бізнес уродженець Запоріжжя, у будинку якого виготовляли документи. Допомагали йому ще 7 осіб. Продавали документи протягом 8 місяців 2019 року в Тернопільській, Івано-Франківській, Волинській, Київській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях. В ході проведення документування під час обшуків було вилучено та виявлено ряд спеціальної техніки, високотехнологічної, за допомогою яких фігуранти в спеціально обладнаних для цих місцях виготовляли документи з високою якістю, з використанням захисних голографічних елементів, що унеможливлювало відмежування від справжніх документів, які використовують громадяни України. Плівкою, якою покривали відповідно бланки підроблених документів, і яка на собі містила знаки захисних голографічних елементів, відповідала оригінальним вимогам. І на даний час нами проводяться заходи щодо встановлення місця, де збувалася відповідна плівка, оскільки ця плівка, згідно державних норм, вона є обмежена в доступі і в обігу. 5 затриманим оголосили підозру, 2 із них суд вирішив тримати під вартою, щодо інших 3 ведуть судові слухання. Усім підозрюваним інкримінують частину 2 статті 199 Кримінального кодексу України, виготовлення, зберігання підроблених грошей, державних цінних паперів та статтю 358 частину 3 Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток, штампів та бланків. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.